22 грудня у 9 ОТГ на Закарпатті пройдуть місцеві вибори. А вже сьогодні поліцейські Закарпаття провели брифінг на тему забезпечення правопорядку та безпеки під час виборів до об'єднаних територіальних громад Закарпатської області. Наразі вжито вже низку превентивних заходів. Особовий склад буде нести службу на посиленому варіанті. Створені додаткові слідчо-оперативні групи. Задіяні підрозділи вибухотехнічної служби. Залучені також інші правоохоронні органи до забезпечення публічної безпеки. Під час брифінгу прозвітували також про зафіксовані порушення під час проведення минулих виборів. Наголосили на тому, що за будь-яке порушення обов'язково є покарання у правовому полі. У нас за цей рік було внесено до ЄРДР 26 кримінальних проваджень. 15 з них слідством вже скеровано до суду. 3 провадження у залишку триває досудове розслідування, 8 було закрито. Із скерованих до суду найбільше проваджень було скеровано за статтею 158 прим. 1, тобто видача бюлетеня особам, які не мали права отримувати даний бюлетень, або взагалі які на момент виборів перебували за межами держави. Підготовка щодо забезпечення правопорядку та безпеки під час виборів до ОТГ у Закарпатті триває вже з понеділка. Щодо забезпечення правопорядку, хочу повідомити про те, що починаючи з понеділка, ситуаційні центри Головного управління Національної поліції Закарпатської області працюють в цілодобовому режимі, здійснюється збір відповідної інформації, інформування керівництва та Національної поліції України. Крім того, працівниками поліції вже забезпечується правопорядок на територіальних виборчих дільницях, які вже отримали документацію, яка була надрукована. Решта ще чекає чергу в отриманні документації з друкарень і аналогічно заступають до несення служби. На кожну виборчу дільницю буде забезпечено не менше 2 працівників поліції. Буде створені відповідні резерви з числа співробітників як територіальних відділів поліції, Головного управління Національної поліції Закарпатської області, а також спецпідрозділів роти поліції особливого призначення та патрульної поліції Закарпатської області. Відповідні сили і засоби Закарпатської області Національної поліції готові до виконання тих поставлених завдань щодо забезпечення правопорядку. І, користуючись нагодою, хотів би теж звернутися до всіх мешканців нашого краю. Не будьте байдужими. Всі випадки порушень законодавства просимо негайно інформувати органи Національної поліції, а також не порушувати виборче законодавство.